чи є в Україні установа, яка підтримує громадську активність, надає послуги з працевлаштування, підтримує врядування та реформи, сприяє економічному розвитку, а також забезпечує доступ до інформації та послуг безкоштовно. Так, це сучасні бібліотеки. Понад 2000 бібліотек взяло участь в програмі «Бібліоміст», яка допомогла перетворити їх в сучасні громадські центри. Програми «Бібліоміст» навчили понад 4 тисячі бібліотекарів сучасним навичкам роботи. Завдяки цьому вони розширили кількість послуг для своїх громад. Це, в свою чергу, дало можливість залучати щороку близько півмільйона унікальних відвідувачів. Працевлаштування. Це Вадим. Один із 17,5 тисяч відвідувачів, які дізнались, як шукати роботу в інтернеті та написати резюме. Кожен четвертий знайшов роботу після консультацій в бібліотеці, а державний бюджет поповнився податками. Врядування та реформи. Понад 3 тисячі відвідувачів отримали консультації та допомогу в доступі до податкового онлайн-сервісу. Економічний розвиток. Це Ростислав. Один із 2 тисяч фермерів, які отримали бізнес-консультації в бібліотеці. Тепер він продає свій врожай кукурудзи через інтернет. А це Надія, власниця магазину дитячого одягу. Вона, як і 3,5 тисячі відвідувачів, пройшла курси з ведення бізнесу. Тепер вона продає свій товар ще й онлайн. Лише за місяць бібліотеки допомогли понад 45 тисячам відвідувачів здійснити купівлю-продаж товарів та послуг онлайн. Доступ до інформації та технологій. Це Ольга. Вона одна з 300 тисяч відвідувачів, які пройшли комп'ютерні курси в бібліотеці. Тепер вона на постійному зв'язку з родичами за кордоном. Електронні послуги. Бібліотеки також надавали послуги з юридичних консультацій та доступу до онлайн-курсів. Понад 17 тисяч відвідувачів скористались цими можливостями, що допомогло їм заощадити більше 280 мільйонів гривень. Сучасні бібліотеки – ваш надійний партнер у громаді.